Чернівецька область залишається лідером в Україні не лише за кількістю виявлених нових випадків COVID-19, а й за числом смертності. Від коронавірусу вже померло 94 буковинці, шестеро з них за останню добу. Тему продовжить Мар'яна Боднарюк. За останню добу у Чернівецькій області померли шестеро людей з коронавірусом. У всіх була важка форма пневмонії. Окрім того, люди мали інші хронічні хвороби. Загалом за період епідемії на Буковині зафіксували уже 94 летальні випадки. Чернівецька область залишається тут лідером не тільки по кількості встановлених нових випадків, але у нас, на превеликий жаль, від цієї хвороби і найбільша кількість людей померли. Щодо загальної кількості інфікованих, то це число поки у нас не йде на спад. Зросла і кількість зразків, які надходять у лабораторію для дослідження на коронавірус. Так, у вівторок, 12 травня, вірусологи отримали для аналізу понад 700 мазків. Однак це пов'язують із тим, що напередодні були 3 дні вихідних. Переважна більшість з них були саме після обіду, і велика кількість накопичилася. Хочу сказати про те, що сьогодні 736 зразків були доставлені для опрацювання. 190 опрацьованих, ми маємо 48 підтверджених нових випадків інфікування коронавірусною хворобою. І всього загальна кількість становить зараз 2444 людини. Серед нових інфікованих найстаршому 78 років, а наймолодшому лише 1 місяць. До того ж, цього разу Чернівці за кількістю нових виявлених випадків не у лідерах. Місто обігнали Сторожинецький та Глибоцький райони. А от у тих районах, де кількість хворих на коронавірус незначна, можуть пом'якшити карантин. Усе залежить від влади на місцях, каже Сергій Осадчук. Якщо такі звернення будуть до нас надходити, комісія може зібратися за потреби в будь-який момент і розглянути звернення від органів місцевого самоврядування. Мар'яна Боднарюк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.